Доброго дня. У прямому етері телеканалу АТР програма «Бугюнь». Сьогодні я її ведучий Айдар Мождабаєв. Радий вас бачити. І я пробуду у цій студії 2 години, після чого продовжить Гульсум Халілова. А у мене сьогодні будуть 2 розмови. Я надіюся, дуже цікаві для вас. І перша розмова з людиною, яку я дуже поважаю, це канадський журналіст українського походження, який вже 7-8 років живе в Києві, Юрко Поляківський. Вітаю, Юрія. Доброго дня. Я трохи про тебе розповім глядачам, які ще не знають, хто ти. Ну, просто щоб для порозуміння. Юрій Поляківський, його батьки колись народилися на Харківщині, потім під час війни втекли до Канади, там народився вже Юрко. Він ніколи не забував українську мову, і зараз ми спілкуємося українською, бо це його рідна мова, незважаючи на те, що друга мова англійська, на яку він дуже добре знає і якою користується переважно у своїй роботі як журналіста. Журналістка канадського, але й, можна сказати, журналіста англомовного, статті якого читають дуже поважні люди, ну, наприклад, в Держдепі Сполучених Штатів, пан Блінкен, інші аналітики, які цікавляться тим, що відбувається в Україні. Для них одне з таких найсерйозніших джерел – це статті Юрка Поляківського. Він така людина старої закваски, в нього немає ютуб-каналу, немає в нього телеграму навіть, ну просто, да. І він такий, знаєте, як я мріяв колись, просто так не сталося. Він сидить, щось там збирає інформацію, пише, аналізує, пише. Причому, що головне, що я Юрку довіряю як чесному журналісту, як чесній людині. Тут не має бути неупереджений, тут не має бути сумнівів, тому я прошу вас, шановні глядачі, ви бачите телефон, на ньому є Viber, на який можна зателефонувати протягом більш ніж 50 хвилин. І поставити своє запитання Юрку Поляківському, наголошую, моєму другові і дуже-дуже поважному журналісту. Я все сказав про тебе? І правду, так. Дякую. Це за правда? такі компліменти, друже. Я компліментів навіть дівчинкам не кажу. Це просто правда. Дякую, брат. Що хочу сказати? Я ось учора, коли ми домовлялися про етер, після тут в нас ніч була на Вашингтонщині день, і пролунала така заява президента Сполучених Штатів Джо Байдена у зверненні до американського розвідницького суспільства, я не знаю, як це правильно сказати, да. Він повідомив, що його російський колега Володимир Путін небезпечен тим, що в нього є ядерна зброя, нафта і нічого більше немає. Давай послухаємо цю цитату і прокоментуємо. When I was with Mr. Putin, як ви всі знаєте, у мене нещодавно була цікава зустріч з моїм дуже близьким другом Володимиром Путіним. Я давно маю справу зі світовими лідерами, так само, як і ви. Він знає, що ви краще, ніж його команда. Його це дуже дратує. Я не жартую. У Путіна є реальна проблема. Він сидить на економіці, в якій є ядерні озброєння та нафтові свердловини. І більше нічого. Більше нічого. Він знає, що у нього справи погані. І це, на мій погляд, робить його ще більш небезпечним. Ну, тут багато запитань я хочу тобі поставити. По-перше, що це таке? Як ви знаєте, у мене нещодавно була цікава зустріч з моїм дуже близьким другом Володимиром Путіним. Це риторика. Слухай, нещодавно він назвав його вбивцею. Він вбивця? Так, я думаю, вбивця, сказав Байден. Що це за риторика така? Щоб мати розмову, треба мати не тільки розуміння між одним, а як він казав, що він не вбивець, я був дуже здивований, бо це не є дипломатична риторика, і всі
ті люди погодилися в цим, а тепер він хоче якось приємніше мати стосунки. Не? Все. Це є така риторика, це не є неважлива мова в тім, що він каже, що я його... Я вже відповів. Слухай, вибач, але можна звертатися мій поважний колега. Мій колега. Тобто колега. Я не думаю, що це було правильне слово. Колега, поважний колега, шановний колега. Там, я не знаю, Байден знає характер Путіна. Точно. Все. І це, що він каже, номер один, що він був що він вбиває людей, дає команди, він це вірить, він це знає. Все. Тобто, це є але факт. Як перекласти це? Ось давай об'єднаємо ці два висловлення Байдена і скажемо. Як ви всі знаєте, у мене нещодавно була цікава зустріч зі вбивцею і моїм дуже близьким другом Володимиром Путіним. Це як розумію? Я не думаю, що він його близький друг. Ну, навіщо це казати? Це форма англійської речі. Я не знаю, це що таке? Така форма, кажу, це мій друг. Навіть як він є мій ворог, він каже, що це є мій друг. Це трохи з повагою, але ви забагато в цим вкладаєте значення. Ну, слухай, ми просто прямо перекладаємо слова. Трамп казав просто друг. Я розумію питання. А це близький друг, чи ближче за Трампа став? Як це пояснюється? Він сказав на дуже важній телепередачі в Америці, як його спитали, він просто відповів, він вбиває людей. Все. Так треба зрозуміти. Вони не будуть курити сигару разом, вони не будуть пити разом, вони не будуть вечеряти разом. Там вони скільки зустрічалися? Пару годин? Це було досить. Він хотів сказати, з ними я маю мати, США маю мати розмови, бо вони мають інтереси, вони мають розмовляти. І то все. Слухай, це все. На вечері не було, нічого такого не було. Я розумію, а просто з колегою, з президентом Росії, без близького друга не можна розмовляти? Чи ні? Я не думаю, що він його друг. Це була така риторика. Ви забагато... Чи це іронія була? Чи це гумор? Це іронія. І до певної речі дипломатика, ви знаєте більше, як я, що це є теж до певної міри театр і так далі. Все. Якби я думав, що це було щось величезне, або якась подія, щось нового, або щось таке, і було важне, я би далі продовжував розмову. Але я думаю, що я вам відповів. Просто я конкретно в тебе хочу запитати. Так. Конкретно тебе це не хвилює, така риторика? Не хвилює? Не хвилинку. Знаєте чому? Байден вже такий холодний вояк, вже 40 років. Він не є такий якийсь юнак до цієї ситуації. Він дуже приготовлений чоловік. Він мав великі посади в Конгресі під час сенатора. Він був віце-президент. Ця людина знає, що вона робить на сцені дипломатичної сцени. Він знає, що він робить. І найважніше, або що є найважніше, коли він перший раз почав розмовляти за стосунки з Україною, зі США, одна була дуже великий пункт, що деякі забули. І це є, що коли Путін і були вони на кордоні, він сказав, що ми готові підтримувати, не тільки підтримувати теоретично Україну, так, і самостійність, і суверенність, але ми готові вживати зброю, щоб це підтримувати. Тепер це є велика різниця, коли інші сказали, вони це не казали. І що він хоче підтримувати, вживаючи збройні сили, і що він хоче, і не тільки що за якісь там договори або розмови і так далі, що він готовий це зробити. І це було не дуже, в моїй опінії, це не була нюансна річ. Він дуже простенько сказав, перший раз, навіть коли був віце-президент з Обамою і Трамп, ніхто це ніколи не сказав. Ми готові, як США, ми готові охороняти українську суверенність, і національну ідентичність.
вживаючи зброю. Це була дуже велика річ. Слухай, оці речі, це треба слухати. Це є дуже було важне. Багато людей це не зрозуміли. І це була дуже велика зміна риториці інших адміністрацій. Можете погоджуватися зі мною чи ні, але я це замітив. І це було такий, як кажеться в англійській мові, a new sheriff in town. Каже, новий поліцай прийшов в місто. І це змінилося. Так. Ні, безумовно, я чув це. Але я читав також Будапештський меморандум. Там дуже красиві слова були написані. Так усе було влаштовано, просто гарантії безпеки. Україна віддала все, що в неї було. Залишилася така добра країна, роззброєна. Результат не знаємо. Я не підозрюю ні в чому містера Байдена. Але для мене, як громадянина України, я не знаю, як для тебе, як громадянина, ти ж теж громадянин, ти українець у будь-якому випадку. Да? Щирий, справжній українець. Чи я можу щось сказати до цього за Будапешт меморандум? Це була, від мого точки зору, одна з найбільших помилок в українській історії. Слухай, ну це було примушення з боку Сполучених Штатів в першу чергу. Окей. Це був шалений тиск. А ви все робите, що вам кажуть, що вам притискують? Я знаю, що це неправда. Тобто Україна добровільно віддала зброю? Дістали $120 мільйонів. Це була найбільша помилка. Що таке $120 мільйонів? Та нічого. Це моя такий віць, такий американський. Тобто, як би ми отримали такі гроші, щоб ми могли озброїти всю армію на найвищому рівні без ядерної зброї? Це одне питання. А нам заплатили фактично такі дуже маленькі гроші за те, щоб нас не було у світовій великій політиці. Україна має щось знати. Тут міняється після Майдану, і це є на різних рівнях. Ми мусимо щось одне зрозуміти. Мене одна жінка під час концерту в Океан Елзи на Новий рік підійшла до мене і почала розмовляти, і вона мене питала, чи західні армії будуть підтримувати або допомагати українським солдатам проти агресії Росії. Я їй відповів, ні. Будуть, може, підтримувати, але відповідальність охороняти кордон український є Україна. Тобто ми мусимо знати, і це буде реальність не тільки вже останні 5 років, а наступні 10 років до смерті Путіна, що завжди буде агресор на нашому кордоні. То значить, що ми маємо, і український уряд, і люди, мають мати розуміння, що це є їхня відповідальність. Їхня відповідальність. Слухай, за нас ніхто не воював. І не буде. І не буде. Але це не значить, що ми не можемо мати партнерів в нашому бою проти Росії. Але це є інше питання. Номер 1, що ми зрозуміли, що ми маємо відповідальність охороняти і боротися за нашу Україну. Не тільки за нашу, і не тільки за нашу землю, але за нашу ідентичність, нашу суверенність, що ми є Україна самостійна. Це є наша відповідальність. Відповідальність, щоб обзброїти наших солдатів і так далі. Оце ми маємо робити. Це є наша відповідальність. А теж ми маємо знайти західні партнери, що нас будуть підтримувати. Тепер до сьогодні від Обами, Трамп, і я думаю, Байден, що ми можемо чекати підтримку і можемо сподіватися підтримку дипломатичну та і збройну від партнерів. Це дуже важливо, дуже. Дуже. Да. Ми можемо сподіватися, що нам будуть втім допомагати. Бо це теж є в інтересі Заходу. Слухай, тому що там є, вони бачать, що це є Російська імперія, і
вона хоче розповсюджуватися, так? Ну, звісно. Її це- розпирає просто із середини. Вона хоче йти далі. Так? Так. І знаєш, я хочу запитати ще. Ну, по-перше, я хочу договорити, що для мене, як українця, і для тебе, як українця, теж, напевне, не дуже приємно чути, коли до президента України, незалежно від його прізвища, так? Джо Байден не каже, що це мій друг навіть. Не каже. Але Путін – це близький друг. Да? А президент Ні. України, він же представляє Так. Україну. Тобто я би хотів, може бути, тут ми переходимо до прийдешного візиту до Вашингтону. Так. Що буде там? На чого ти чекаєш? Про що ти пишеш в своїх аналітичних статтях? Ось залишилося, залишилося просто місяць, да, залишився. Так. Да? Що має відбутися в Україні за цей місяць? І як проходить зустріч між Зеленським і Байденом? Зараз відповім точно на питання. Але щось інше хотів сказати. І це є це. В політиці не важне, що слова є важні. Okay? Але щоб судити політика, не слухай, що він каже, побач, що він робить. А невже слова не важливі взагалі? Але слова є важливі. Вони важливі. Ти ж знаєш. Вони важливі. А як ти хочеш судити, тепер як я громадянин, я так кажу, політична сценарія є, там вибори є, люди там говорять, вживають риторику. Я це розумію. І добре розумію. Але ж дивитися, щоб правильно судити, не слухай завжди, що політик каже в театрі, і вживаючи його риторику і так далі, на показ. Подивися, що він робить. Це є найважніша річ. Окей, тепер до того питання. Давай, переходимо до зустрічі. Це не є, що буде на наступний місяць. Найважніша річ, що президент Зеленський може зробити, і це я тепер розмовляю від західного точки зору, є, що... На що чекає Захід, грубо кажучи? Да? Як вони думають? Найбільша проблема, тепер я говорю як зі Заходу. Я розумію. Люди в Заході не розуміють, що це є Україна. Номер один. Багато ще думають і під впливом російської пропаганди, думають, що це є не Малороси, але що це теж Росія. Найбільша проблема є, що і все, що президент може це зробити, специфічно останнього року за це писав, як він, мабуть, ще з Трампом, є, щоб створити українську національну наративу на світській платформі. Тобто, ми ще не знаємо, часом я теж не знаю, думаючи, що є українські національні інтереси. Зрозуміло, зберегтися як нація, зберегтися як держава, зберегти незалежність, слухай, яка під прямою загрозою. Тут на першому місці зрозуміло, що. Так, це не є самозрозуміло, але люди це не знають поза межі України. Тобто, що є наша національна наратива? Наприклад, що є наше місце у світі? Що є наше оповідання нашої економії? Багато людей не знають. Ми вже є. Україна буде і годувати світ. Ми годуємо є така вже. сила. Ми годуємо вже. Так. Люди це не знають. Люди не знають, що ми тримаємо дуже високе місце в IT у світі. Люди це не знають. Ми маємо таких творчих тут людей, що це є неймовірно. Але це не передається, або це оповідання, або це історії. Не передається частково. Слухай, ти ж пам'ятаєш Джамалу? Її пісню з 16-го року, вже 5 років, її слухають у всіх країнах світу. Мені телефонують, кажуть, ось я був в супермаркеті, ось я був на радіо і чув. Правда. Да. Але це не досить. Наприклад, як наші деякі творчі малярі їдуть на бієнелі і так далі, питає Україна. Він питає їх, такий експеримент, каже, а що ви за Україну знаєте? Частина Росії. Корупція. Там була революція. Такі речі. Частина Росії, корупція, там була революція. Sure.
І я думаю, що найважніша річ, що президент Зеленський може, є почати розсувати, малювати цей наративу. Тобто доносити своїх Треба видумати перше. Так. промовах, які все ж таки чують. Промови чують президента України. Так, але це не тільки що президент. Це має бути цілий всі, що працюють за кордон. Що є наше оповідання? Тобто ви почали сьогодні інтерв'ю, трохи за мене розказували. То люди мають таке, знає трошки хто я є. Я кажу, що так само треба зробити в світі про Україну. Це є дуже важливо. Ну це ж частина твоєї відповідальності. Ти ж теж приїхав сюди, в тебе є певна місія? Люди кажуть, деякий один редактор мій, колишній, і теперішній редактор, каже, що дивиться на мене і каже, що я є один з найважніших посередників, що я можу розказувати людям, що тут трапляється. І коли я це роблю, і ти знаєш, ви мене добре знаєте, що я чесний і хочу казати правду, то як я це кажу, і я правду кажу за Україну, тобто за корупцію, за суди, і так далі. Юрко, ти такий негативний. Я кажу... А щось хороше можеш розповісти? Я вам можу сказати, годуємо світ. Айтішники, наші люди дуже мудрі і розумні, більшості працьовиті. Тут є дуже багато творчих. Це тільки початки. Ми воюємо з Росією. Наша армія дуже потужна і дуже досвідчена. Найсильніша армія у світі. І вона досвідчена у практичній війні. Сучасній практичній війні. Колись нас вчили, а тепер наші воєнні їдуть в Америку і вчать їм hybrid war і так далі. То ми мусимо більше за це розмовляти, і говорити, брати відповідальність. Найважніше, що ми не їхали щоразу, і наша рука протягне, дайте нам. Слухай, Україна... Це не є наша історія. Це я погоджуюся повністю. Але, знаєш, коли про корупцію кажеш мені ти, я це добре сприймаю. Коли про корупцію навіть Канада каже, напевно, ця країна не дуже корумпована. Але коли про корупцію, коли протидіять, вочевидь, шляху України, скорочення шляху України до НАТО і ЄС, дві держави, це Німеччина і це найвпливовіше Німеччина і Франція. У Франції колишній прем'єр-міністр, запроданець путінський працює на нього, і запроданець такий самий канцлер Німеччини. Тобто це корупція на такому рівні, про яку в Україні навіть найкорумпованіші корупціонери мріяти не можуть. Це купуються просто найвищі чиновники країни. І ці країни розповідають Україні, що таке корупція. Я відповім, я почув ваше питання. Я звертаюся до тебе як до західної людини. Я скажу, що чому цей одне, що буде першим меморандум, є одне, але це Мінськ Агрімент, договір, так? Мінську. Як читаєш, ти точно знаєш, що Німеччина і Франція ще дивляться на Україну, якби це була якась посередкова земля. Тобто вони спірна така. Вони думають, що це майже як колонія. Напівколонія така, да. Як ви там читаєте, що було вимагання і все, так? Виконуєте. А я кажу, серйозно? Серйозно? Ми будемо давати Росії... Проводити вибори тут серед своїх людей. Мені це смішно. А мені не смішно. Але думай від мого точку зору, від загалу. Я дивлюся на це, кажу, що? Це є інші слова. А ви серйозно? Ми, як самостійна країна, будемо дозволяти, що хтось тут нам казав, як ми маємо це робити. Я німцям і французам пропоную, а чому ви не хочете росіян пустити до себе? І там хай вони проведуть в Нормандії чи десь під Гамбургом вибори. Так. Свої. Це смішно? Це і смішно. Не смішно. Я думаю, що це таке неймовірно,
Як навіть ви так можете думати? А тепер питання, але моя відповідь є до твого питання є, що люди не знають, навіть Франція, Німеччина, навіть не знають історію України. Як вони... І нас, якби там пару місяців тому, коли я був переконаний, що цей Мінськ Агрімент, це вже навіть не варто за це говорити, треба І це тут Німеччина поховати. згадала про це. Формула Штайнмаєра. Так. А це було, причина була, що люди знали. Чому це був такий Штайнмаєр формула? Що вони хотіли в той момент? Вони хотіли, щоб було спокій. І оце, що Росія робила, агресія, щоб вона сталася, то вони хотіли спокій і мир. Так, і забути. Відвернутися Так. від війни і забути. Але за ключові питання інтереси України ще нема відповіді. То ми чекаємо 8 років, так? Люди розмовляють за Мінськ 1, 2. А будь ласка, скажіть мені, а що, чи нас питали, коли була та остання зустріч між Меркель, Макрон і Путін, де вони розмовляли за спину України? Це ж, Я не кажу, що вони нас продали, це ж але... взагалі ганьба. Це неприємно, неприйнятно. Неприйнятно. Так. І я кажу, одна причина тому, чому це є, бо ми ще не передали як країна, не тільки політики, але всі, що є наші інтереси. Тобто, що наша точка зору не було, як ви можете нам допомагати? Але інше питання, як ми, і що є наша відповідальність, тобто нам... як бути відповідальними партнерами з європейцями і Заходом. Це є інша справа. Тобто, що ми можемо додати? Що ми можемо додати? Ну, що ось конкретно ми можемо додати? Ми воюємо, так? Да. Ми дотримуємося західних цінностей. В нас демократія. Яка там, не гірше за Туреччину, да? Не гірше демократія. Ну, м'яко кажучи, не гірше. Так, нормас. І не гірше за там, Угорщину, наприклад. Да? І декілька там країн ЄС, вони такі... спірно демократичні. Sure. Да? У нас є демократія, є армія, яка гідна до вступу в НАТО. Да? Що в нас не вистачає? Судової реформи і все? Ми вже переходимо... Ні. Набагато. Ні, слухай, бездоганності не існує. Албанію беруть, Чорногорію беруть. Там, що це за такі... Одна дуже важлива точка. Є те, що ми є брами Європи. Ми не брама, Я вживаю іменно книжки. Ми фортеця Європи. Так. І щоб українці це знали. Ми воюємо, що вони не мусили. І ми воюємо. Так, і це треба голосно пояснювати кожній європейській країні, населенню кожної країни. Так, і це є частина нашої наративи і нашого повідання. І щоб люди це зрозуміли. І якщо ми не будемо це казати, ніхто за нас це не буде говорити. А чи не хочете ви чехи, словаки, угорці, румуни, поляки, поляки розуміють, да? Побачите російські танки тут, ми за вас тут стоїмо. Так. Щоб їх тут не було. Так. Мене не треба переконати. Слухай, ні, спосіб є, як вони живуть добре. Людство взагалі зараз золоте століття, золотий вік, да, такий. Люди живуть майже ні в чому собі не відмовляють. Навіть біженці, вони нагодовані, вони там більш-менш нормально почуваються там в Європі. Да? І як усім цим людям, які дуже комфортно почуваються, як до них дістатися до їхнього, як сказати, до їхньої свідомості? Я думаю, що найважніша річ є, що ми мусимо дати значення, що це є бути українцем. Це є номер один. Що є українець? Що Україна? Це є, загальне... це загальні слова. Так, але це є важне. Це є дуже-дуже важне. І ніхто за це не... до якої міри ми це розмовляємо, говоримо в медіа і так далі, як наші посоли представляють Україну в західних країнах і так далі. А як, погано? Я не знаю вповні.
Ну, як посол Але в Канаді нормальна людина, Андрій Шевченко, його там всі знають. Так. І я вже там 8 років, то це не було б справедливо, якби я робив коментарі на те, що я не знаю. І ви знаєте, я це не роблю, я не знаю. А друге, що вони мусять знати, відрізнятися теж, номер один, позитивно, хто і що ми є, але друге, відрізнятися від Росії. І як це можна робити, і це є говорити, і виконувати трансформацію нашої культури, Слухай. що ми не є Росія. Культури, якості суспільства. Ну, наприклад, ми можемо казати, ну, якщо ви нічого не розумієте, якщо ви думаєте, що ми там один народ, да? Ми не один народ, у нас є інша культура, інша мова, інша література, інша історія, а ще... Інший спосіб життя. Так, спосіб життя. А ще, на відміну від Росії, яка там нафтоколонка зі зброєю, так як Байден каже, ми країна, яка має все, і крім того, має демократичні цінності, демократичні традиції, абсолютно європейські. Має, так, це правда, але треба, я в згоді, але це треба більше показувати і робити тут. Що я хочу в цим сказати? Давай до конкретиці повернемося. Що ми маємо зробити найближчим часом? Я не кажу прямо до зустрічі з Байденом. І чим закінчиться твій прогноз, аналітика політичного? Я би так сказав, що найважніша річ є, що ми тепер бачимо тут Майдан. Так? Майдан не була революція. Почуйте, я хочу, щоб всі почули. Майдан не була революція. Майдан був existential бунт. Тобто люди сказали, ми не хочемо жити отак. Тобто продовження комуністичної системи, олігархів і так далі. Ми це не хочемо. Ми не можемо це ненавидити. Тепер, це є одна річ. Не всі в згоді. Але це був, якби, один з найважніших пунктів в нашій історії. Тобто, ми сказали, що ми хочемо жити, по-європейськи, значить що? Ми хочемо жити за законом. Ми хочемо, щоб була справедливість. Ми хочемо мати нагоду, що ми могли виконувати наші економічні амбіції не в Канаді, не в Португалії, не в Італії, не в Польщі, але в Україні. І люди хочуть ці нагоди. Тепер, без інвестицій, так? Це неможливо. Нічого не буде. А щоб отримувати інвестицію, ми мусимо мати тут суспільство базовано на закону. І я питаю, якщо ви знаєте, я щоразу кажу, яке це суспільство, яке бачили мордерства під час Майдану, а ще ніхто не сидить. Не засудили і не покарали. Ти маєш на увазі вбивць? Так, ті, що вбивали. Не тільки ті, що це зробили, це є одне, але ті, що дали команду. Ну, так. І без цього, і була, щоб справедливо трохи закінчити думку, я кажу, що це не була революція, це був бунт, але що сталося, що було революційне. І це було показ, що люди хотіли і вчилися, і хочуть починати, і знають, як важливо цінність і вартість, що особи, кожної особи, гідність особи. Оце було найважніша річ. І я тепер бачу, оце була революційна річ, що була пошана. Коли я не шаную життя, я як хто? Я як ті комуняки. Вони не дбають за життя. Совєти не дбають за життя. Москалі сьогодні не дбають за життя в Криму, за гідність особи, за їхні вировизнання, шанування вировизнання. Це так завжди було. Так, а це що? І добре, що ти так сказав. Чому? Що це показує, що ми є інші, ми є і унікальні люди. Наші цінності є європейські, вони не є монгольські або східні. Okay? І що коли ми будемо шанувати оці цінності,
закон, по закону, гідність особи. Ми тоді будемо мати базу, як ми можемо будувати нову Україну. Бо це Україна ще для багатьох. Тут люди мене питають, чи там вона змінилася фундаментально? Ні. Ідеш до суду, я чув, ти за 100 тисяч можеш оправдатися, якщо ти когось забив, вони тобі заплати 100 тисяч, все буде добре. Але оце, що я хочу казати, ми є інші, наші принципи є інші, і Майдан нас навчив, що є нагоди, щоб змінити. Ми ще не змінили. Ми думали, що це були тільки реформи. Я за це не говорю. Я пишу за трансформацію. Тобто, взяти ці зерна, жити за законом і так далі, і щоб вони зайшли в ґрунт української культури, українського суспільства, і тоді це буде, нові овочі будуть вирощені. Розумієте? І це ж до чого я чекаю. Це є трансформація. Тепер спитай себе, чи ці речі ще трапляються? Ні. Бо тут є еліти якісь, я не кажу, що вони навіть є, але тут є люди, що є проти цього. Вони хочуть залишатися в контексті руського міру. А є люди, що за це, і їх за соцопитування більше. І в нас прагнення до закону є, до справедливості є. Так. Це доведено не тільки Майданом, це доведено війною, яка революція, звісно, вона сталася в головах, а потім Путін доробив справу, об'єднав багато людей. Хай буде. Але я тобі що скажу. Раніше сказав, не будемо за це говорити, судити політика чи кого-небудь, не за те, що він каже. Покажіть, що ми зробили. Що ви зробили? Тут вже 8 років кажуть, ми хочемо за законом, траля-ля і так далі. Чи це трапляється? Спитай яку-небудь особу, в якому бізнесі. Ти заходиш, і він зразу знає, хто бере, хто корумптований, хто ні. І що вони продовжують, і ніхто. Поліція нічого не робить. У тебе є конкретний приклад того, як, наприклад, канадська компанія стикнулася з тим, що вона хотіла відкрити тут виробництво, робочі місця, працювати туди-сюди, а потім сталося Є те, одна що компанія TIU Canada від Західної Канади. Вони тут робили інвестицію 65 мільйон доларів на renewables, solar панелі і все. Що це? Сонячну енергію. І почали 2 роки це працювали, а тоді одна компанія під проводом Коломойського їх відключила. А як це можливо? Спитай себе. Це Україна, це такі речі трапляються. Слухай, сонця в нас вистачає. Але воно йде в грид, так? Слово в українській мові не знаю, до грид. І тоді воно розпосуджує. Вони закрили, що вони не могли від фарми тої продавати. І не тільки продавати, але не могли йти через їхній грид. І вони виключили. Сказали, що вони будуть ремонт і так далі. Це було велике порушення закону. Це яка область? В Никополі. Ну там дуже багато сонця, там це... Там компанія була. Тепер вже 1,5 року, так, вагаються, рішення немає. Нічого не працює. Мільйони заморожені. Так. Тобто і це було після того, і це було після того, що коли президент Зеленський був в Торонто, він сказав, ми хочемо більше компаній, як TIU, ми вас запрошуємо. Окей, прийшли, а тепер вже наближається 2 роки в суді. Тобто вони прийшли сюди на запрошення, особисто запрошення? Він запрошував бізнес. І він сказав, як він там мав доповідь, він сказав, як приклад, ми хочемо такі компанії, наприклад, як TIU. Прийшли, робили. Брали участь в суспільстві, там, в Никополі, давали до дітей-сиріт, і так далі. І були відповідальні такі... Тільки хабарів не хотіли давати. Так? І все. Все. І ще не хочуть давати. Як виправити це? Як це вийде? Тільки через судову реформу тимчасово, терміново, чи як?
Коли суддя, прокуратори скажуть, що ми готові за правду шукати правду. Прокуратор, як ти сказав? Прокуратор. Суддя. Ми хочемо дістатися до правди. Ми тоді хочемо дати вам справедливе рішення. Так? І щоб люди знали, як вони йдуть в суд. І тут добрі є, як я кажу, добрі. Тут вони знають, як говорити тут. Тобто вони швидко говорять, презентують визначено питання. Наприклад, останні пару днів я був на ще одному суді TIU проти Коломойського. Так? І що там рух є якийсь? Чи там Я бачив, але це був великий тиск. Скажу, ти сказав раніше, я за це пишу. І люди читають, в Європі, тут, напевно, тут, знаю, в Америці. І я підняв такий бунт і сказав, слухайте, оце, що тут трапляється. І президент чув, його адміністрація чула, посоли різні, State Department каже, що, слухайте, ми всі дивимося, що тут трапляється. Я там сів, мене дозволили, я там пішов, я сів, я це чув. І я думаю, що була трохи зміна. Я нічого не кажу, але питання були точні. Бо суддя спеціально спитав, і до того часу, до п'ятниці, до цього тижня, за всі ці роки, юристи мені сказали, ми ніколи не чули, що суддя нас спитав. Щось запитує просто, запитав і сказав, де було порушення закону? Друге питання було, а як ви страждали через це порушення? Скільки ви втратили грошей там, таке? Отак, то не питав, але питав, що ви, простенько, що треба для відновлення справедливості. І це є не тільки, що це було реформа. Це є нове представлення до цих речей, що суд не є, якби, рука олігарха. Слухай, я розумію, це такий випадок, який може закінчитися добре, може не закінчитися добре. Ми ж не знаємо, який вплив має Коломойський. Загалом, Коломойський, олігархи – це проблема у взаємовідносинах України і Канади, України, Сполучених Штатів, України, ЄС. Це справжня проблема, така найсерйозніша. Вони знають, так? Вони знають, що олігархи є жадні, номер один. Вони знають, що їхня присутність і їхній вплив на економічні справи, на політичні справи. Це гальмування реформ усіх просто, так? Я хочу сказати специфічно. Коли вони є присутні і коли вони впливають, рост в економії не може йти вперед. Номер один. Але це може легко, це треба сказати. Коли є олігархи, не буде інвестиція. Номер один. Точно. 100%. Бо вони не виконують все по закону. Тобто, вони я хочу закінчити. Люди мусять це знати, що якщо це продовжується, так, тут не буде інвестиції. І, до речі, цей пункт, важливий пункт, щоб люди зрозуміли, тоді твої діти будуть їхати в Канаду, в США, в Польщу, будуть будувати інші країни, так, і не Україну не будуть будувати. А друге, ви хочете, щоб ваші діти їхали від вас, щоб заробити, коли вони можуть вживати ту силу, щоб будувати тут? Присутність олігархів має імпакт на твоє щоденне життя. Вони не в небі десь існують, да? Вони впливають на все. Ні, це не є в небі. На долю кожної родини, в принципі. Так. А це ще, ми ще не згадували, а скільки забрали олігархи від бюджету? Там такі шалені цифри, кажуть, в Америці нарахували цьому Коломойському. А Коломойський, я бачу, один день прийшов до Yes Conference, і люди до нього його привітали, і думали, окей, там багато журналістів українських. Це є кримінал.
Слухай, ну Байден теж руку тисне Путіну. Ось приклад. І ми підійдемо до Коломойського. Ну і все. Що я хочу сказати? Що це є кримінали. І вони мають кримінальні справи по цілому світу, ну, в Америці і так далі. І я кажу, я питаю, і люди нас питають, Захід нас питає, що ви будете робити з цими людьми? То економія стоп. І це є причина, і це є результат олігархів в Україні. То я нічого персонально, я нічого не маю проти Коломойського. Нічого. Але від мого точки зору, всі ці факти, що я бачив, так, ви порушили закон. І ви заслужили сидіти в клітці. Все. Хай суддя вибирає, як довго. Слухай, а треба доказати, що він кримінальний справа. Якщо це доведено, да? Чи може Коломойський та інші олігархи сказати собі, слухайте, я розумію, що все це закінчиться погано, тому я хочу піти на якусь там змову з правосуддям, я віддаю це, але залишаюся вільною людиною, там, яка по боргах розплатилася. Треба сидіти. Все одно сидити, а цього не хочеться нікому. Ну, я не дбаю, що хтось інший. Ти порушив, треба сидіти. Тобто розплатитися не вийде? Але спитай мене, чому? Чому? Бо люди можуть побачити, що як ти щось робиш проти закону, просто плати. Ти мусиш дати кошти цього. І тут, як можна сказати, ніхто не хоче брати відповідальність. Так. І ризикувати навіть ніхто не хоче. Це інша справа, але перед законом є відповідальність. Тобто, не вживаючи, хто, скільки що має, хто вони є, так далі. Ти порушив, сиди. Ну, це є, перше, треба взяти до суду, треба знайти, що він є винний і так далі. І суддя може це вирішувати, це не я. Але я багато разів за цю ситуацію думав. Каже, будь ласка, треба показати людям. І це є фундаментальний тенет, фундаментальний пункт демократії. Відповідальність перед законом. Це є, і то, чому деякі це можуть сидіти. Слухай, як довго, хай суддя це вирішує, я розумію. У в'язниці теж можна шезлонг поставити, басейн є в певних в'язницях. Побудуйте йому квартирку, і хай він там 2, 3, 4, 5, які-небудь років посидить. Все. Я хочу... Задля порядку, задля ладу просто, да? За порядок. Ми не є якийсь русський мир тут, що ти можеш щось робити, та-ля-ля-ля-ля, і хтось тобі скаже, окей, ти можеш це робити, заробляй, роби, що хочеш. Скажи, це не є демократія. Послухай, мені конкретне запитання в мене до тебе. Ось 5 хвилин залишається. Які конкретні вимоги поставить містер Байден перед паном Зеленським під час зустрічі у Білому домі? Я думаю, що він найважніше може сказати, що пане Зеленський, ви можете зрозуміти, що у вашому суспільстві є люди, що працюють проти інтересів України. Номер 2. Вже часу компроміс з цими людьми вже немає. В вашому оточенні. Так, в вашій країні. Друге, люди мають брати за це, ви мусите взяти відповідальність, так, щоб це знати і працювати проти того. То чому вони поставили Медведчука на санкції? Okay? Це було як би сказати, це було під тиском Америки. Тобто вони вимагатимуть загальної боротьби, такої суцільної боротьби по всіх фронтах проти олігархів, корупції, судову реформу вимагати. Тобто багато буде запитань. Більше хочуть, що ви мусите знати, що доки ви не буде трансформація від суспільства, корумпованого суспільства, пострадянського до європейського, ви ніколи не дістанетеся до того місця, щоб виконувати ваш потенціал. Оці речі було дуже цікаво, що як Блінкен тут був останнього разу,
Він за це говорив. За корупцію. Міняйте, робіть трансформації ваших інституцій. Як ви не будете це робити, ви не будете мати тут демократію, ви не будете жити зі свободою. І третє, ви завжди будете під тиском Росії і руського міру. Абсолютно правильні слова. Але попри це, протягом нашої боротьби з корупцією, яка все триває, невідомо коли закінчиться, чи буде додаткова військова допомога нам? Після... Збройна? Так. Так. Збройна. Да. Ти 100% впевнений, так? Так. І питання, яке воно може бути не дуже приємне для людини канадського походження і патріота України, але я констатую цей прикрий факт, що вже декілька послів тут змінилося в Україні канадців, так? І жодна каденція, під час жодної каденції і під час нинішньої теж, жодним чином ми не бачили допомоги з боку Канади кримським татарам, конкретно телеканалу АТР. Вони навіть ми зверталися по грантах, так? Ми обґрунтовували, там, що ми можемо зробити, там, ми подавали документи. Жодного разу канадський уряд не допоміг. Це дуже дивно, бо там дуже багато, наприклад, Конгрес українських канадців, він публічно підтримував АТР, він такі заяви робив на захист свободи слова, на підтримку корінного народу України. Я це знаю, бачив. Ти теж бачив, да? Тут це дуже приємно. Я знаю, хто люди, які це люди організували. Я цим людям просто такий вдячний. Да? І на контрасті ми не бачимо жодних рухів з боку офіційної Канади, з боку посольства. Я це знаю. Мені це номер один, дуже сумно чути. Це правда, мені сумно. Да. Друге, я пані посолку знайомий з нею, а я її добре не знаю. Третє, як я її побачу наступний раз, я специфічно з нею її спитаю, скажу їй, що ви передали, і я їй скажу. І тоді почекаю на відповідь, і тоді ми побачимо, як вони будуть відповідати, і може ми за це напишемо. Але я тобі обіцяю, друже, що я її спитаю. Наступний раз я її бачу. Я бачу останнього тижня. Поруч це питання, бо це важливо не тільки матеріально, але й символічно. Так. Бо, знаєш, питання в тому, що все одно уряд України досі, я не бачу виконання системного. Тобто в нас є, вони якийсь там ще рух почався. Там ми зараз з урядом спілкуємося, але в нас є такі статті розходів, які просто вони дуже важкі для нас. Це мовлення на окупованій території, це сплата за оренду приміщень. Ми ж не за своєю волею тут опинилися. Да? І це дуже великі суми, які ми не можемо взяти. Нам підтримка потрібна. Я тобі обіцяю, що я з нею за це порозмовляю. Скажи, будь ласка. І я тобі обіцяю. Я надіюся, що канадське посольство все ж таки зверне увагу на нас, на Кремли, на... Як канадієць, я думаю, що це має бути для нас дуже, і для канадців це має бути дуже важне питання, і має до цього відповідь. І, до речі, ці твої друзі з Союзу українців Канади, Асоціації канадських українців, чи як там це назва має, просто забув зараз. Вони зверталися навіть до уряду і зверталися до посольства Канади в Києві. Ще буквально там декілька місяців тому. І теж ми не мали відповідь. Я думаю, що пару людей будуть чути це інтерв'ю і будуть знати, за що ви питаєте і так далі. Це потрібно народу. Добре, татарам. Це факт підтримки, який, знаєш, просто я коли бачу ставлення таке, байдуже до нас, я дуже розумію, як я не буду прикладів наводити, як усі несправедливості стосовно невеликих народів відбувалися під час прикрих подій минулого століття. Дякую тобі, що прийшов. Дякую, що щиро, відверто відповідав. Запрошуватиме тебе ще раз. А зараз я хочу сказати глядачам, залишайтеся зі мною, бо вам
слухати мене ще принаймні годину, а потім Гульсум Халілова, а за 5 хвилин я повернувся сюди з теж дуже цікавою людиною.